Не допустить отмены моратория на продажу земли призывает нардеп Сергей Каплин. По его словам, ряд депутатов в угоду МВФ пытаются провести такое решение через Конституционный суд. Об этом Каплин заявил сегодня в Черкасах на сессии облсовета. Попередньо рішенням суддів має бути зняття мораторію, відміна, точніше, норми у Конституції, яка передбачає зняття мораторію на продаж сільхозземель. Десятки країн проходили цей МВФівський сценарій. Підкреслюю, десятки. На кінець вони втрачали свій ключовий ресурс – землю. Призывает Каплин и запретить закупку минеральных удобрений в России. Это, по его словам, ведет к гибели двух крупнейших химических предприятий Украины. Урядом Яценюка започатковано, а сегодня продолжается масштабная торговля с закупівлі міндобрив з однією з російських компаній. Власник цієї компанії потроїв свої статки. Разом з тим тут і у Луганській області, у європейській частині Луганської області вмирає два підприємства.